Ігорю Лисову та солдату Сергію Банташу. Військової служби за контрактом майстерно володіють зброєю та мають відмінний строєвий вишкіл. Звичайно, величний момент над Майданом Незалежності пролунав наш гімн, гімн української держави. Парад! Ліворуч рейс! Струнко! Для зустрічі зліва! Зброєю! Честь! Парад приймає начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України, генерал армії України Сергій Кириченко. Саме в цей момент його автомобіль наближається до Майдану Незалежності з боку Європейської площі. І саме в цей момент, шановні телеглядачі, ви можете побачити ті зразки військової техніки та озброєння, які у статичному вигляді цього року перебувають на Святковому Хрещатику. Честю виконати свій військовий обов'язок. В період створення незалежної української держави військові паради проводилися в Києві на Софійському майдані. 90 років тому, у січні 1919 року, у Києві відбувся парад на честь Залуки Західної Української Народної Республіки і Української Народної Республіки. Товаришу начальнику Генерального штабу, головнокомандувачу Збройних сил України, війська для параду на відзначення 18-ї річниці Незалежності України вишикувані. Командувач параду генерал-полковник Свіда. Командувач парадом, командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Свида доповів начальнику Генерального штабу, головнокомандуючого Збройних сил України, генералу армії України Сергію Кириченко. І зараз генерал армії України Сергій Кириченко розпочинає об'їзд військ для привітання військовослужбовців з 18-ю річницею Незалежності України. Начальник Генерального штабу вітаю офіцерів Національного університету оборони України. Бажаю здоров'я, товариші офіцери! Вітаю вас з 18-ю річницею Незалежності України!
приймаючий парад, наближається до парадного батальйону окремого Київського полку президента України. Бажаю здоров'я, товариші гвардійці! Вітаю вас з 18-ю річницею незалежності України! З начальником Генерального штабу, головнокомандувачем Збройних сил України вітаються курсанти Академії сухопутних військ імені Сагайдачного. Бажаю здоров'я, старші курсанти сухопутних військ! Вітаю вас з 18-ю річницею незалежності України! Святкове вітання начальника Генерального штабу з військовослужбовцями 24-ї окремої залізної бригади імені князя Данила Галицького. Бажаю здоров'я, товариші військовослужбовці механізованих військ! Вітаю вас з 18-ю річницею незалежності України! З начальником Генерального штабу, головнокомандувачем Збройних сил України вітаються воїни-танкісти 1-ї окремої танкової бригади. Бажаю здоров'я, товариші танкісти! Вітаю вас з 18-ю річницею незалежності України! Начальник Генерального штабу вітає воїнів-десантників 25-ї окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади. Бажаю здоров'я, товариші десантники! Вітаю вас з 18-ю річницею незалежності України! Приймаючий парад зупиняється для привітання воїнів 26-ї Бердичівської артилерійської бригади. Бажаю здоров'я, товариші артилеристи! Вітаю вас з 18-ю річницею незалежності України! Начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України вітає воїнів 80-го окремого аеромобільного полку. Бажаю здоров'я, товариші військовослужбовці аеромобільних військ! Вітаю вас з 18-ю річницею незалежності України! Начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України вітає зі святом курсантів Військового інституту телекомунікацій та інформатизації. Бажаю здоров'я, товариші зв'язківці! Вітаю вас з 18-ю річницею незалежності України! Начальником Генерального штабу вітаються курсанти Харківського університету повітряних сил імені тричі Героя Радянського Союзу Івана Кожедуба. Бажаю здоров'я, товариші курсанти повітряних сил! Вітаю вас з 18-ю річницею незалежності України! Начальник Генерального штабу вітає зі святом курсантів Житомирського військового інституту імені Корольова Національного авіаційного університету. Бажаю здоров'я, товариші розвідники! Вітаю вас з 18-ю річницею незалежності України! Автомобіль, приймаючого військовий парад, наближається до зведеного парадного батальйону 9-ї та 15-ї авіаційних бригад повітряних сил. Бажаю здоров'я, товариші авіатори! Вітаю вас з 18-ю річницею незалежності України! Начальником Генерального штабу вітаються воїни-зенітники 137-ї Уманської зенітно-ракетної бригади повітряного командування «Центр».